провокаторы? Да. С Майдана, с Банковой. Мы просто перелетели. Я говорил то же самое, мне приходили всего. Хлопцы, прохание звільнити іншу частину. Алло, да. Да, дайте людям увидеть. Я тут сейчас сажусь оперативнику, чтобы они там не шли. Подождите минуту. Шофер от нас пошел. Говори, дайте я распетляю все. Ничего не бахнуло, Сакен, это просто пиротехника, фаеры. Все нормально, сейчас они запалят, буквально пару минут осталось. Парламентаризму в Україні, не тільки парламентаризму, а й демократії, тому всі прапори мають бути тут. Кого немає тут, той не з народом. Передаю слово Андрію Ігорю Ілленку. Слава Україні! Шановне товариство, зараз вже розпочалося нарешті в Верховній Раді процес розгляду питання про зняття депутатської недоторканності. І от уже перше питання зараз на розгляді. Я буквально вибіг на декілька хвилин, зараз буду назад іти, щоб обов'язково прийняти участь в голосуванні. Ну, товариство, справа наступна. Зрозуміло, що все це відбувається тільки тому, що є суспільний політичний тиск. Ми розуміємо, що бажання великого в них це робити немає. Так, слышиш, Сакен, ти ще не бачив, тут бочки є? Ого! Коли вони грають, це взагалі... Вот вони. Бочечки. Отдыхають люди, устали чуть-чуть, но бочки грають дуже здорово. Початок розслідування по тим фактам, які є. Стосовно двох, це Розенблат і Поляков. Є подання на притягнення не тільки до кримінальної відповідальності, а й на затримання і арешт. І є велика підозра, і є велика небезпека, що буде максимум проголосовано лише питання притягнення до відповідальності, але не право на затримання і арешт. І, власне, мені здається, саме такий сценарій сьогодні буде намагатися реалізований. Тому для того, щоб його не допустити, чим більше сьогодні буде нас, чим більше вони побачать нашу рішучість, тим краще. Ми, свободівці, всі на місці, всі будемо голосувати за всі подання, тому що ми розуміємо, що закон один для всіх, і так має бути. У нас завжди була ця позиція, і ми закликаємо так само всіх депутатів долучитися до тих своїх обіцянок, які вони десятиліттями робили українським виборцям, і весь час потім відходили від цих обіцянок. Треба тримати слово. Треба доводити, розпочати до кінця, і закликаю всіх киян, всіх небайдужих приїжджати і долучатися до сьогоднішньої акції. Слава Україні! Приїжджати, долучатися. Ми сьогодні маємо запросити максимально кількість людей сюди, оскільки цей парламент так не перепрацював. А цей тиждень останній, і ми вони побачили лише аж до вересня. Тому їхні вопереду, що тепер все не буде. Пиротехнику закончили? Просто, ну, надо было как-то взбодрить это все вяло. Не, классно вообще. А слышишь, а дорогу тут открыли, да? Собираться тут для того, чтобы все депутаты бачили присутність нашей группы. Оскільки недоторканність має бути знята. Ми нагадаємо їм ще раз. Знімить самі, ось знімуть люди. Отримати додаткову інформацію, я нагадаю про те, що в середньому розгляд по кожному народному обранцю зараз біля години, тому ми маємо запастися терпінням, спокоєм, дружними посмішками, оскільки у нас мирна акція, бочечки спіля до балдина, своєю присутністю демонструвати свою громадянську позицію. Для того, щоб ми зараз були в курсі, що відбувається, ми тимчасово включимо трансляцію з парламенту, щоб ми чули, що там. Фактично будемо подавати свої коментарі про те, що там відбувається.
Так що, заіграємо? Да. Блін, вони так іграють вообще. О, клас. Только, ребята, палочки не ламаємо. Парни, національний корпус, подойдите к бочкам, давайте чуть пошизим. Алло, парни, національний корпус, подойдите, пожалуйста, к бочкам. Да, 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 да